Автомобіль та дах будинку вигоріли повністю. На місці і вдень працювали поліцейські. Оперативники встановили, що двоє невідомих в медичних масках перелізли через паркан дачної ділянки, нанесли тілесні ушкодження власнику оселі, чоловіку 1968 року народження, та підпалили автівку, що була припаркована у дворі. З місця події чоловіки втекли. Господарі будинку підозрюються у виготовленні контенту для інтернет-ресурсів, який заборонений законом. Зокрема, відео знущання над тваринами. Після роботи рятувальників у дворі розкидано багато речей, в тому числі уламки серверів та інших приладів для користування інтернетом. Деякі сусіди кажуть, що не знали, чим заробляли на життя ці чоловік та жінка. Агресивний був якийсь. Щоб він товариський був? Ні, я такого не чула. А оце, що дізналися всі ми, так це з інтернету. Це взагалі нас збентежило. Це взагалі не людина. Самосуд? Та я навіть не знаю. Тут важко якось розцінювати. Можливо, це помстилися ті, чиїх котів тут розчленували. Громадський діяч Андрій Лукін виявив так званий шок-контент підозрюваних на російських сайтах. Потім намагався знайти місце, де саме знімали відео знущання над тваринами. Звернувся до користувачів інтернету. Попросив, якщо хтось знає її, відгукнутися і дати інформацію про місце знаходження. Одразу декілька людей відгукнулися миттєво практично. Її однокласники впізнали. Говорили про те, що вона вся синя приходила до школи, що її батьки знищували, били і так далі. Була не товариська, ні з ким не контактувала. Отака інформація. І дали інформацію про те, де вона може знаходитися. Наступного дня я зв'язався з кіберполіцією, і ми поїхали оперативно туди. Хлопці, до речі, молодці з кіберполіції. Дуже добре відпрацювали, обшук провели. Я за законність в цілому, але іноді у нас тут закон не працює. Я дуже сподіваюся, що він запрацює обов'язково. Підпал автомобіля та будинку поліція кваліфікує як злочин. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. Санкція за статтею передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Правоохоронці проводять комплекс оперативно-пошукових та слідчих дій для встановлення всіх обставин підпалу та причетних до правопорушення осіб. Тримання під вартою 60 діб без права внесення застави обрав сьогодні Вільнянський районний суд 24-річній дівчині, яка знущалася над тваринами та знімала це на відео, а потім продавала його в забороненій соцмережі. Напередодні в оселі громадянки правоохоронці провели обшук, вилучили комп'ютерну техніку, жорсткі диски, мобільні телефони та банківські картки. Зараз все це передано на експертизу. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Герман Дубінін, Микита Шляхтунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.